Доброго дня, з вами передача «Фабрика геніїв» з Андрієм Попиком і інтернет-телеканалом «Наголос». І сьогодні у нас в гостях двоє таких чудових людей – Антін і Тамара, діти яких навчаються за дистанційним принципом, не відвідуючи класичну школу. Доброго дня, Доброго Антін. дня. От дивіться, дистанційне навчання – це така, скажімо, для багатьох батьків це щось таке невідоме, це страшилка. От я так розумію, ваша дитина вже пішла в 5-й клас, тобто здала державну підсумкову атестацію в четвертому класі, повністю навчаючись з 1-го класу дистанційно. Так, з Да? самого початку. Розкажіть тоді, от наскільки це було для вас вибір, чому саме такі, і наскільки дитині складно було чи легко це подолати? Вибори завжди ґрунтуються на яких причинах, на яких чинниках. І якщо дитина навчається в загальній школі, то хто його виховує, хто його навчає? Школа, система. І батьки в деякому сенсі за це відповідають, а частково ні. Коли дитина навчається вдома, тоді цим повністю керують батьки, і це відповідальність родини, сім'ї, тато та мами. І тоді ми знаємо, чому дитина навчається, до чого вона йде, ким вона стане у майбутньому. І це якби таке принципове питання. Тобто ми розуміємо, що школа це така, якби залишок, може, ідеологічного минулого. Чесно кажучи, школа це сховище для дітей. Камера Тобто схову, да, така. камера схову, так. Да. Якщо батьки на роботі, тоді куди давати дитину? Камеру сховище в школу. Якщо батьки не знають, як навчати, тоді туди віддають. А якщо батьки знають навчати, вони можуть дати на себе повністю відповідальність. І тоді вони це використовують або домашнє навчання, або дистанційне навчання, або ще якесь. Але тоді вони повністю керують процесом, вони Ну, знають. фактично, тоді батьки переймають на себе частину функції вчителя, так? Тобто методично десь підбирати матеріали, перевіряти, Ні, допомагати. дивися, є стратегічний напрямок, а є тактично-операційний. Тобто стратегічно батьки знають, чому навчають, з якою метою і хто виросте з людини. А не можуть саме викладати, наймати якісь вчителів, там, як це називається, репетиторів і так далі. Тобто, але знаємо, яка кінцева мета і до чого ми готуємо. Що ми маємо в Да. результаті навіть? От. А друге запитання, скільки було складно, якщо ми розуміли, що ми робимо, і дитина вона з нами якби разом, вона частина нашої родини, то це було зовсім не складно, і навіть вона не так завантажена, як інші діти. От я, да, я теж вас зустрів, кажу, а де дитина жартує? Ви кажете, в музичній школі, так? Да. Тобто, поки інші зараз в класичній школі, вона фактично зробила свої уроки, так, і займається гуртами. Це має більш великий КПД, тобто за менший час, з меншими витратами сил, ресурсів дитина отримує більше. Тому це ліпше. Але питання відповідальне, не кожен може на себе Але от взяти. таке питання. Я особисто, наприклад, добре бачу самостійну освіту і дистанційну освіту в старших класах, коли дитина більш самостійна, але не зовсім поки бачу, як це в молодших. От розкажіть, як, наприклад, дитина дистанційно навчалась письму, так? Тобто в дистанційній школі. Тобто все одно ж ви фактично їй Ну, помагали. це дуже просто, тому що, по-перше, навпаки, ну, найчастіше, що запитують, кажуть, ну, молодша школа, це зрозуміло, ти якось так писати, читати, навчався. А що ви будете робити далі? Там почнуться там якісь узькі такі предмети, там хімія, фізика, що ви будете робити? От. А про молодшу школу, ну, взагалі немає питань. Тобто писати, навчити так треба. І це єдине, над чим довелося посидіти. Тобто купляються прописи, купляється багато різних матеріалів, людина сидить і прописує їх. І навіть в цьому є дуже велика відмінність від того, що як дитина пише ці прописи чи навчання саме чистописанню в школі і вдома. Вона працює на результат. Ну, не будемо казати слово вдома, тому що дуже великий вже є такий штамп в голові. Домашня дитина, домашнє навчання – це якась або хвора, або слабка, або з якимись Не соціалізована, вадами дитина, да, там якась закрита, вона навчається вдома. Про вдома Я, до вже. речі, да, я вас вчора Про бачив вдома ваших забули. дітей, тобто вони абсолютно нормальні, абсолютно спілкуються з підлітками, з дорослими людьми, тобто вони повністю Вони соціально розкуті, да, тобто развиті. вони Да. Тобто, да, про розкуті вдома лише. навіть не будемо казати, тому що наші діти навчаються в поїзді, в кафе, на вулиці, патичком на пісочку. Тобто, ну, везде, де ми є, там вони є. Це, ну, напевно, вже більше стиль життя, ніж саме вузьке таке навчання. Ну, получається, от бачите, да, з письмом ви фактично на себе перейняли якусь функцію вчителя. Дуже просто, дуже Тобто просто. Даєш прописи, даєш цікавинки. Наприклад, нашим ви. молодшим зараз, ну, під молодший, там, 5 років, ну, на такі букви друковані пише.
їй цікаво дивитися, як там старші щось вимальовують, вона пише там всякі пташки там, чи щось таке. Дитина має бажання отримувати щось нове, це навіть інстинкт новізни. І є цікаво. І от п'ятирічна пише прописи, а двохрічна або трьохрічна теж дивиться хоче. Її, да, теж хоче. І ми її не примушуємо, ми не мотивуємо, вона теж хоче, і це автоматично. Ну, на, попиши, спочатку там рисочки, потім щось. От. Тобто це називає природний шлях виховання і навчання. Mm. Він з найменшими витратами максимальний результат. Так і діє природа. З меншими, ну, найбільше КПД. Коли дитина втомлена, коли дитини примушують, коли дитині це потрібно обов'язково виконати там до якогось там часу і здати, і ще отримати якусь оцінку своєї роботи, це, ну, зовсім інше. Тобто, і приводить до формальності. Вона не від душі, а формальна. Да. Щоб таки поставити оцінку і все. Я так розумію, тобто ви десь навчаєте дитину по програмі якоїсь дистанційної школи, ну, державної, так? Так, це загальна програма дистанційної школи. Тобто це не просто, що ви собі вирішили, от я собі буду навчати, тобто є офіційна, якби, а взагалі, схема? А взагалі, там ми мусимо мати державну якусь атестацію. Це обов'язково. Щоб не бути асоціальними, щоб діти були все одно, все там отримали, як треба. Але, ну, саме ми не притримуємося програми. Перші класи діти, ну, дуже вільно себе почували і навчалися. Тобто вони вже, не знаю, з якого віку, вони вже знали дроб, знали там, як відсотки, там, то персінку, мандаринку почистити, ще щось там порізати. На живих прикладах. Да, все дуже, да, чітко. Але коли приходили якісь тести, які ми мали віддати вже, для здачі. Вони дивувалися, казали, чого так, так, що, ну, вони що знущаються, там, у Васі стільки, а у Піті стільки. Додай 3 плюс 7, да, повичі, ну, дайте. Що це таке? Я кажу, стоп, це тобі так здається, це просто. Давай тобі покажу, як це треба записати. І оце навчання не по формі, а по суті. У нас тут було таке трошки перекос, тобто, по суті, вони були дуже глибоко і знали важливі речі, ну, так, уська в математиці, уська. Ось, а по формі у нас була пробіл. Тобто я зрозуміла, що дитина сісти записати якусь елементарну задачу, вона не вміє. Ну так. І, тобто вона може здати відповідь, але не може формулювати. Не може. Так. А в школі вчить оформляти перш за все, а потім вже. Довелося трошки посидіти. Ну, посиділи там день-два, ага, ну потренувалися, дала йому ще якісь там завдання. Тобто з мінімальним часом результат, і саме головне, що по суті, а не по формі. Да. А в школі дитина витрачає дуже багато часу, робить багато формального, втомлюється, і навіть бажання вже щось дізнатися, ну, просто вже немає. Да, здебільше дитина хоче навчатися, ти хочеш в школу? Хочу. І вона йде з бажанням, з радістю отримати знання. А потім проходить декілька років, іноді дуже швидко, вона вже не хоче туди ходити, тому що вона бачить, що багато формальності, і форма переважає над сенсом, на суттю. І дитина, ну, і ще вже... бачите, в класичній школі діти збираються по певному віку, хтось швидше розвивається, хтось менш, і виходить, що дитина вчить, вона може або не відстає від цього матеріалу, або навпаки пішла далеко вперед, їй не цікаво. Тут вона ж фактично може, я ж кажу, що ви можете там за тиждень пройти місячний, ну, тобто вона сама собі цей темп. І ще от таке питання, то дуже часто є така страшилка, що діти, які не ходять в офіційну школу, так, це негативно впливає на їхню соціалізацію, що вони не комунікабельні. От як ви до такого ставитесь, до такої страшилки? Так? Ну, це залежить від оточення. Якщо нам пощастило, в школі гарне оточення, діти розумні, свідомі, адекватні, тоді соціалізовані. А якщо там якісь не зовсім... Наркомани, так. Да, то навпаки, це оточення може зіпсувати дитину. Тобто вона, наприклад, там не цікавилась чимось, а там всі цікавилися, починає теж займатися якимись там соцмережами чи якимись гаджетами. Тобто соціалізація, ми колись поміщаємо дитину, і оточення на неї впливає. І де гарантія, що там буде, ну, корисне оточення, хоча б не шкідливе. От. А соціалізація є в багато інших напрямках. Спорт, тобто там бойовий гопак, інші види спорту, музична школа, художня школа. І там є те оточення, яке я знаю, яке відповідає, ну, якісь принципам нашої родини. От. І там мені соціалізація. Тобто ваша дитина ходить і на спортивні гуртки, і на мистецькі гуртки. І на мистецькі, скелерадзення. Скелерадзення, тобто на різні фестивалі. Тобто там вона без проблем спілкується з одною лікарів. І там така соціалізація, це ж в школі нікого не треба. Ну так, тому що в школі, от коли кажеш про соціалізацію, звичайно, я згадую школу, ти 45 хвилин ти ні з ким не спілкуєшся, так, здебільшого. Якби. Тобто є уроки, на яких є якась комунікація, зазвичай це 15 чи 10 хвилин перерви, і все.
все, на цьому соціалізація закінчилась. Да. Ну і час не завжди має великого значення. Можна довго спілкуватися, але нічого не отримати, просто говорити якийсь фільм. А можна поспілкуватися з дуже якоюсь корисною людиною і дуже багато отримати. Наприклад, на фестивалі ми бачимо великих акторів, які грають в українських фільмах, каскарів, музикантів. І діти виступають теж, вони спілкуються з тим, на кого варто рівнятися, на якісь маякі орієнтири. А там декілька хвилин можуть вплинути дуже сильно на життя. Ну так, якби мотиваційні такі. Тобто потрукати Сашка Лірника і потім почати писати свої казки, це значно ліпша соціалізація, ніж там бачити. Ніж просто пише диктантом про щось таке. Да. Я теж згадую уроки там української мови і літератури в школі, тобто вони не, скажімо, не запалювали. Тобто, да, от є така проблема, що у нас теж 11 років ми вчимо мову, так, і в результаті пишемо з помилками, не можемо якби там комери розставляти. Чому? Ну, що воно не цікаво, якби дітям. А от дивіться, на вашу думку, от ви вже у вас, виходить, 4 роки старша дитина пройшла повний оцей цикл молодшої школи дистанційно, так, здала ДПА, успішно пішла в 5 клас. З якими от ви вважаєте проблемами стикаються батьки при дистанційній формі? Тобто, які є мінуси? От плюси ми побачили, які мінуси, якісь перестороги, якісь? Мінуси, я скажу, так? Ну, я теж Це організація. Тобто, ти маєш свою дитину організувати самостійно. Так, ти не переймаєшся цим. Ти займаєшся своїм життям або якось ну, життям своєї родини, ти маєш там матеріально забезпечити, як фізично забезпечити, щоб там було. А тут ти маєш вже поцікавитися, як організувати день своєї дитини, щоб він зробив і щоб це перевірено було і так далі. Тобто не то, що в школі якось, після школи погодував, спать поклав, о, слава Богу, день прийшов. От. А тут ти сам маєш подивитися, чим твоя дитина займається. Ось. Тобто дати завдання, перевірити і послати далі, куди нам, чим ми маємо займатися далі, наступне. І якщо дисципліни достатньо, то не вийде. І це така перевірка, а взагалі є виховання в родині чи ні? Дитина вихована чи ні? Не дисциплінована, вона може підтримувати порядок. От, іноді батьки не можуть здати це якби іспит на це, і вони кажуть, так, я поки не готовий. Тобто, якщо немає дисципліни, ви не зможете нічого зробити. Ну, дивіться, ще така штука, я так розумію, у вас робота пов'язана, ви працюєте самостійно, та, ну, не ходите кудись в офіс десь на роботу. Тобто, як бути от в такі, чи підходить дистанційна форма батькам, які от працюють десь, скажімо, на роботі, на офісі якомусь такому, так? Тобто, вони, їм немає де бути з дітьми в цей час, так? Тобто, як вирішують такі питання, можливо, знайомі? Ну, у нас мало друзів, який батько працює, наприклад, він директор фірми, керівник, бізнесмен. От, а мати вдома. І тоді мати все це робить, як його допомічниця, ну, організація, як офіс-менеджер. А, ну, поняв, да, ну, от, тут... а якщо обидва батьки і діти маленькі, ну, то вже нічого не зробить. Я б сказала, що ну, в молодшому віці, там молодша школа, ще таки, да, ну, треба, щоб був... Хоча б один з батьків. Да. Але, ну, от, якби зараз п'ятий клас і так далі, я думаю, ми могли би з половини дня дитина вже повністю зайнятий день назовні вдома. Тобто, а першу половину дня, якщо ти зміг довести його років до 10, і він вже може організуватися самостійно. Вернемося до школи, так? І дитина, яка вчиться, вона має дистанційно, на кожен рік має здавати якісь іспити, чи просто от ДПА в 9-му, в 4-му класі? Ну, так, чи? Звичайний табель. Видається в кінці, а, тобто в кінці року. Так, звичайно, табель з оцінками. І атестація теж, ну, ми дві школи дистанційні змінили. Угу. Була там по-різному організована. Тобто кожна школа ще, ну це трошки ці адміністративні питання, чи як називати, нормативні. Угу. У них зараз така ситуація, може там через місяць буде інша. Тобто нормативи такі, що кожен там, директор школи сам собі визначає цей порядок атестації і так далі, спілкування з учнями. Ну, це учню треба приїжджати там раз в квартал, чи раз в місяць? Бо дві школи ми змінили, в першій школі ми зовсім, ну і обидві київські школи були, в першій школі ми зовсім не їздили. Але ми нові пошти зошити насилали туди-назад. Як перевіряли, ставили? Або вони нам надсилали якісь тестові такі питання контрольні, які ми роздруковували у себе. Дитина заповняла своєю рукою, надсилали. Але не було спілкування навіть через інтернет з вчителем. В іншій школі ми той рік навчалися
Там ніяких паперових не відсилали, але дитина кожна дисципліну... Через відеозв'язок? Відеозв'язок, так, з вчителем. Тому що такий контакт педагога є. Відеозв'язок, так, постійний. Так, і ми побачили свої пробіли. Ну, тобто, якщо ми здумали, що у нас дитина, діти такі, ну, взагалі дуже розумні, як кажуть, батьки вважають, і вони так все розуміють, легко все схоплюють, і нам цього такого не треба. Але коли вчителя побачила дитина, трошки розгубилася, і ми побачили, що то, що діти перед дошкою, перед класом примушені там з першого класу хоч щось відповідати, наші звикли спілкуватися легко. Вільно. Вільно, так. А от перед вчителем вони раз і трошки було, ну, такі пробіли. От. І просто не звикли, так. Не звикли, так. Да. Ну, тобто, якісь перекоси бувають там. Бачиш цей напрямок, це його... Головне вчасно його, йдеш, да, а бачити. Потім інше, і... да, а інше десь опускати. Ну, це... Ну, як буває, як тобто дистанційна освіта – це не повністю відмова від спілкування живого, так? Тобто це і елементи самостійної роботи, і все ж таки є... Так, і можна ж не тільки десь в інших містах, і через інтернет, тобто можна домовлятися з директорами шкіл, це по закону, можна дистанційно навчатися, а до директорів чи там, до вчителів ходити спілкуватися. З повністю живим спілкуванням, коли дитина приходить, коли, час від часу в школу. А от не було це такого, що, скажімо, дитина ваша, вона ж спілкується з іншими однолітками, каже, мама, тато, там всі ходять в таку школу, грають там на фізкультурі, чи не казала дитина, віддайте мене в таку класичну школу. Ну, вони займаються спортом на бойовому ГПК, вони так грають на фізкультурі, і там б'ються. І... Тобто, все, що вони можуть отримати від життя і є бажання, вони все це мають, тільки в іншій формі. Вони все це мають в іншій формі. У них є такі цікаві питання, наприклад, вони читають дуже багато, і читають такі про життя однолітків, там, білетристику шкільного дитячого, бо навіть не стайка, де вже якісна, якісні письменники. Тернодори з висяків. Да, це в тому числі. І він такі питання надавав. Мама, а чого всі діти бояться самостійної роботи чи контрольної роботи? Вон, ну, це було так іскренні. Я кажу, ну як тобі пояснити? Ну навіть якщо він знає, ну чого він його боїться? Це ж так цікаво, сісти там щось там. Показати свої знання. Самовиразитися. Ти знаєш, ну, діти настільки, ну, втомлюються від цього одноманіття, і потім ще, може бути, їх там стращають там штучно якось. Yes, просто тобто контрольні вони, були, це як, знаєте, це як ніби покарання буде якесь. Ну, бо, і оце було таке питання, так. Да. І от так наостанок, що б ви хотіли побажати батькам, які от розмірковують там, чи віддавати, чи не віддавати, пробувати дитину на дистанційні форми навчання? Ну, по-перше, це не складно, це може зробити кожна родина, кожні батьки, які знають, кого вони хочуть вирости своїх дітей і стратегічний напрямок до цього. Треба просто взяти це, вирішити, так, я це зможу, моя відповідальність. І далі, це вже коли стратегічно вирішено, там дрібні питання операційні, вони будуть автоматично підлаштовуватися і вирішуватися. Причому, принаймні, нічого ж страшного, якщо не вийшло, там, через чверті вернулись в класичну школу. Ну так, так. Я ще скажу, є такий термін «розшколювання є». Це вже психологи, да, вони довели це, вже до, ну, вивчають це питання. Тобто, іноді кажуть, так, я забрала дитину зі школи, а особливо там клас шостий, вже дитина доходила. А свідомість лишилась в школі. Да, і у дитини немає мотивації, він не хоче навчатися, що з ним робити. В школі як відновити хоч, бажання навчатися? В школі його хоч примушувала, він знав, там, що йому треба, буде треба. Вдома все, кінець. І психологи довели, що є потрібен час розшколювання. І навіть його визначили, скільки років дитина ходила в загальну школу, стільки місяців батьки мають не давати дитині вчитися взагалі. Ні, ну це, не це правда, це правда, це ну, офіційно наше, там, я знаю, наука таке, адаптація не давати, не давати. Тобто ця природне бажання, як будь-якого природного дитинча, там, до хоч, там, пізнання да, світу, там, да. Тваринки, там, якось, там, вовка чи лисиці, чи когось. Вони, в принципі, граються, навчаються. В класичній школі от канікули це якраз і є ось цим, да, бачите, таке розшколювання. Що ти дай 3 місяці, щоб ти відпочив повністю. Да, їх недостатньо. Да, треба, щоб нічого не давали, не дозволяли вчитися. І потім дитина сама почне просити, а як там, що десь цікаво. Ну, це, ми з цим не спіткалися. Ось. А що я скажу, що це, по-перше, це цікаво. Це цікаво батькам. Тому що тебе ніхто не примушує, у тебе домашні завдання, а потім ще нужно там із шишек щось склеїти. І ти сидиш сам з головною болю. Ну, тобі цікаво, навіть коли приходять тести з офіційної школи, до якої ти зачислений, і там написано, там, чим кущ відрізняється від дерева, дитина, а ми цього не читали ніколи, то ми
це з ним разом шукаємо, виглядаємо в вікно, щось розкопуємо. Це просто цікаво. Ну так, що таке активний стан дієслова та пасивний стан дієслова? Я не хочу просто сказати, я шукаю малюнки, показую це, та потім то схеми. Та ми там чуть не подралися, сім'я. Це навчання таке активне, виходить, так? Так. Іноді простіше репетитора наймати, а іноді самому хочеться доповісти, і ти сам знову якби запалюєшся. Дякую вам. З вами була Фабрика Геніїв з Андрієм Попиком і інтернет-телеканалом «Наголос». Підписуйтесь, поширюйте, щоб ми несли ось такі цікаві теми щодо освіти дітей в маси. Тому що у нас дуже багато розважального контенту зараз в світі, але дуже мало інтелектуального. Виправляємо це.